Гостре словечко. Гостре словечко. І що далі? А оце я хочу у вас запитати. Може, порти сердечко? Що словом можна зробити? Вбити. А ще? Вразити, вранити. Правильно. Поранити. Що можна ранити? Серце. Коли сердечко. Гостре словечко ранить що? Сердечко. Правильно. Гостре словечко. Може... Ранить сердечко. Ранить сердечко, точно. Гостре словечко. Гостре слово. Що воно робить? Гостре словечко. Коли сердечко. Ранить сердечко. А чому? Ну, воно б'є прямо у серце. Обіда, вона якби надовго залишається в душі, в серці там.